Можу прокоментувати таким чином, що цифри, які вперта річ, показують, що зростання минулого року було 2,3% зростання економічне ВВП. Це вперше за багато років, тому що у нас було падіння, починаючи з 13-го року, 14-15 весь час падіння. 2,3% – це, скажімо, зростання, хоча, звісно, невеличке, нам треба зростати значно швидше. 7-10% для того, щоб догнати хоча б Болгарію, я вже не кажу про поляків. Але щодо досягнень Кабміну, я би відзначив в першу чергу, це ж уже пан Олександр сказав, дотримання процедур, я би ще сказав дотримання законів. Цей Кабмін почав жити згідно закону. Наприклад, внесення в Верховну Раду бюджету, проєкту бюджету на наступний рік. Це вперше за багато років було зроблено вчасно. До 15 вересня проєкт бюджет був внесений і не відкликаний, так як це тривало раніше. Сприховуються, якісь папірці вносяться, потім забираються. Ну, не голосувати ночі за бюджет поки не виходить. Так, ну це вже проблема не так Кабміну, як самої Верховної Ради, тому що там відкладаються. Щодо негативів, я би відзначив в першу чергу зростання навантаження на економіку податкового. Цього року, 17-го року, ми платитимемо більше податків. Це, в першу чергу, стосується із-за зростання мінімальної зарплатні і відносно всіх податків, які до цього прив'язані. І тому перерозподіл ВВП через економіку зросте з 41% приблизно до 44%. Тобто майже половина всього, що ми виробляємо, держава забирає собі, забирає з ефективного бізнесу і потім перерозподіляє так, як вона це бажає. Тобто в неефективний бізнес чи в якусь ще речі. Ну і звісно, чим більше перерозподіл через державу, тим більше осідає в кишенях чиновників, тому їм подобається. На жаль, це такий найбільший мінус у цього.